Чарльз Дікенс. Історія про те, як гобліни викрали грабаря в одному старовинному місті, десь у наших краях. Так давно, що історію цю слід вважати правдивою, оскільки наші прапрадіди вірили в неї беззастережно. Служив при церкві Сторожем і грабарем такий собі Гебріел Граб. І якщо людина працює грабарем і постійно оточена символами людської смертності, це зовсім не означає, що вона приречена бути похмурим меланхоліком. Ті, хто нас ховає, найбільші веселуни на світі. Я колись мав честь дружити з одним плакальником, який у приватному житті, поза службою, був дуже смішним і веселим коротуном і міг пробурмотіти молодецьку пісню. Жодного разу не збившись, ані трохи не гірше, ніж спустошити разом повну склянку чогось міцного. Однак, всупереч цим прикладам, які доводять протилежне, Гебріел Граб був похмурою самотньою істотою зі злостивим, упертим і грубим характером. Він ні з ким не водив дружби, окрім як із самим собою, та ще й зі старою плетеною пляшкою. Яка зберігалася в широкій і глибокій кишені його куртки. Зустрічаючи на вулиці веселі обличчя, він міряв їх настільки неприязним поглядом, що перехожі не могли не втратити свою веселість і йшли далі вже пригнічені та засмучені. Тож, якось, раннього вечора, напередодні Різдва, Гебріел підняв на плече лопату, запалив ліхтар і вирушив на цвинтар. Так як йому слід було до завтрашнього ранку закінчити копати одну могилу. Оскільки він перебував у вельми поганому настрої, то сподівався, якнайшвидше, взявшись за роботу, злегка підбадьоритися. Крокуючи до цвинтаря вгору вулицею, густо заставленою старовинними будинками, він бачив крізь засклені вікна веселу гру полум'я у камінах, чув гучний сміх і життєрадісні вигуки людей. Які зібралися разом. Гебріел помічав метушливі приготування до завтрашнього свята і уловлював різноманітні спокусливі запахи, що виривалися хмарками пари з кухонних вікон. Усе це було для Гебріела граба огидніше за жовч і гіркіше за полин. Гірше того, з будинків раз у раз вилітали зграйки дітлахів, і мчали через дорогу до будинків, розташованих навпроти. Перш ніж вони встигали постукати у двері, їм назустріч вибігали інші кучеряві шибаники, попівдюжини зараз. І всією юрбою вони заходили до того чи іншого будинку, щоб провести святковий вечір за різдвяними іграми. Бачачи це, Гебріел похмуро посміхався і міцніше стискав держак лопати. Нагадуючи собі про кір, скарлатину, черя, кашлюк і багато інших джерел своєї розради. У такому щасливому настрої, Гебріл рухався далі, відповідаючи коротким і похмурим бурчанням на добродушні привітання сусідів, що проходили повз, доки не звернув на ледь освітлену вуличку, що вела до цвинтаря. Гебріал так поспішав до цієї вулички. Бо вона була, на його думку, просто чудовим місцем. Ця похмура і занурена в сутінки вулиця приваблювала містян хіба що при ясному світлі дня і під променями сонця. Тож грабар жахливо обурився, почувши в цьому святилищі. Яке зберегло назву гробового провулка з часів, коли тут снували ще ченці з поголеними маківками, що мешкали в аббатстві, легковажну пісеньку про веселе Різдво, яку виспівував чийсь гучний голос? Наблизившись до джерела звуку, Гебріел виявив, що цей голос належить хлопчику, який, мабуть, поспішав приєднатися до однієї з вуличних компаній. А по дорозі, чи то заради розваги, чи то готуючись до майбутнього свята, вигукував пісню на повен голос. Гебріел почекав, поки малюк підійде ближче, а потім схопив його, штовхнув у кут і п'ять чи шість разів стукнув по голові ліхтарем, щоб навчити його співати тихіше. Хлопчик вирвався і втік, тримаючись руками за голову. І, видаючи вже зовсім інші звуки, а Гебріел Граб, радісно хихикаючи, увійшов за огорожу цвинтаря І замкнув за собою хвіртку. Потім він скинув куртку, поставив на місце ліхтар і, спустившись у недокопану могилу, працював годину чи півтори собі на втіху. Однак ґрунт, скутий морозом, погано піддавався лопаті. І відкидати його було важко. До того ж, хоча місяць і був присутній на небі, але був занадто юним, щоб як слід освітити яму, на яку падала тінь від церкви. В інший час подібні перешкоди привели б Гебріела граба в зневіру, і він відчув би себе дуже нещасним. Однак задоволення від того, що в нього вийшло змусити хлопчика замовкнути, зігрівало душу грабаря. Його не турбувало те, що робота просувалася занадто повільно. Закінчивши копати пізно вночі, він оглянув могилу з похмурим задоволенням, і став збирати свої речі, бурмочучи ось такі віршики Славний дім на одного, одного, як досягнеш ти кінця свого, камінь під голову, камінь у ногах, славне місце, щоб заховати твій прах. П'ять футів землиці, холодної, як лід, обід для черв'яків, тиєм солодший, ніж мед, травичка поверх і глина кругом. Славно поспишти на місці святому. Ха ха. засміявся Гебріел Граб. Присів на пласку могильну плиту, яка була його улюбленим місцем відпочинку, і витягнув із кишені свою пляшку. Труна на Різдво. Справжній різдвяний подарунок хо-хо-хо. Хо-хо-хо, повторив чийсь голос поблизу. Це відлуння, сказав собі Гебріел граб, знову підносячи пляшку до губ. Ніяк ні, відгукнувся низький голос. Гебріел злегка стривожений, завмер із пляшкою у піднятій руці і озирнувся. На кладовищі, осяяному блідим світлом місяця, було тихо, як на дні найдавнішої могили. Холодна паморозь поблискувала на надгробках і іскрилася, немов розсип самоцвітів на кам'яній різьбі старої церкви. Сніг, щільний і хрусткий, розстелявся поверх могильних пагорбів такою чистою і гладенькою паленою, що, здавалося, ніби небіжчики. Лежать просто під нею, вкриті лише своїми саванами. І найменший шерех не порушував урочистого спокою цієї картини. Здавалося, що всі звуки замерзли так тихо і холодно було навколо. Гебріел підхопився і тут же застиг, як укопаний від жаху й подиву, оскільки йому на очі трапила постать, побачивши яку кров похолола в жилах. Неподалік від нього, на плиті, що стирчала із землі, сиділо дивне, ніколи не бачене ним раніше створіння. Гебріел одразу здогадався, що воно не від світу цього. Неймовірно, довгі ноги істоти, якби вона надумала випростатися, простягнулися б по землі, але вони були підібрані і схрещені химерним чином. Жилаві руки чудовиська були оголені. Широкі долоні лежали на колінах, коротке, кругле тільце створіння облягала одіж, прикрашена невеликими прорізами, спину прикривав короткий плащ, комір, вирізьблений чудернацькими фестонами, заміняв гобліну модну в ті часи фрезу або шийну хустку. На істоті були черевики з довгими загнутими носками. Крислатий капелюх дивовижної істоти за формою і розміром нагадував цукрову голову, прикрашену єдиним пером. На капелюсі лежав шар інею. Гоблін виглядав так, ніби просидів на цьому надгробку, зручно влаштувавшись, років 200 чи 300. Він не ворушився, тільки язик глузливо висунув. Істота дивилася на Гебріела граба, посміхаючись так, як уміють тільки гобліни. Це було невідлуння, сказав гоблін. Гебріел Граб, втративши дар мови, не зміг нічого відповісти. Що ти робиш тут, у переддень Різдва? суворо запитав гоблін. Я прийшов копати могилу, сер, прошепотів Гебріел Граб. Хто ж це шастає кладовищем серед могил у таку ніч? Вигукнув гоблін. Гебріел граб, Гебріел граб. Дико завив цілий хор голосів, що ніби гримнув з усіх боків цвинтаря. Гебріел з переляку озирнувся знову, але нічого не побачив. Що там у тебе у пляшці? запитав гоблін. Голландська горілка, сер, відповів грабар, весь тремтячи від страху, бо горілку купував. У контрабандистів. Він подумав, чи не працює цей гоблін на акцизне відомство. Хто ж це сьорбає голландську горілку наодинці, на цвинтарі в таку ніч? знову вигукнув гоблін. Гебріел граб! Гебріел граб. відповіли дикі голоси. Гоблін зловтішно поглянув на заляканого грабаря і ще голосніше закричав. І хто ж, у такому разі, є нашою чесною і законною здобиччю? На це запитання невидимі голоси відгукнулися з такою силою, наче величезний хор загуркотів під могутній гул органа в старовинній церкві. Звуки налетіли на грабаря із силою ураганного вітру, і негайно згасли вдалині. Це було повторення вже почутого. Гебріел граб, гебріел граб. Гоблін усміхнувся ще ширше, ніж раніше, і продовжив: Ну, Гебріеле, що скажеш на це? Грабар, задихаючись, ловив ротом повітря і мовчав. Що скажеш на це, Гебріеле?» допитувався Гоблін. Піднявши ноги над могильною плитою і розглядаючи загнуті носаки свого взуття з такою самовдоволеністю, наче це були наймодніші велінгтонівські чоботи, які тільки можна знайти на Бонд-стріт Це це все дуже цікаво, сер, відповів грабар напівмертвий від страху. Дуже цікаво і чудово. Але мені б краще повернутися і закінчити роботу, сер, з вашого дозволу. Роботу, фиркнув гоблін. Яку роботу? Смію нагадати, сер, могилку, могили копати моя робота, запинаючись, пробурмотів грабар. Ах, так, могилку, ось воно що, закивав головою гоблін. Тож це в нас риє могили в той час, коли всі інші віддаються веселощам, та ще й насолоджується цим. І знову таємничі голоси відповіли «Гебріел граб, Гебріел граб. Боюся, що моїм друзям хотілося б побачити тебе, Гебріела», сказав гоблін, висунувши язик на всю довжину. «Ти Тиовижно довгий язик треба сказати. Так, так, боюся, мої друзі хочуть з тобою зустрітись, Гебріеле. — Будьте милостиві, сер, від жаху приголомшений грабар упав на коліна. Навіщо ж їм це хотіти, якщо ми навіть не знайомі? сер, та ці джентльмени й не бачили мене ніколи, сер. О, ні, дуже навіть бачили, відповів Гоблін. Ми знаємо людину з похмурим обличчям і похмурою міною, яка нині ввечері йшла вулицею, злісно поглядаючи на дітей і стискаючи міцніше своє знаряддя для риття могил. Ми знаємо людину, яка сама не здатна веселитися і яку через це охоплює злісна заздрість, яка побила дитину, бо та була весела. Ми знаємо її, ми добре її знаємо. Сказавши це, гоблін голосно й хрипло розреготався, а відлуння підхопило цей сміх, багаторазово посиливши його. Тут Гоблін раптом перевернувся догори дригом і встав на голову, точніше на кінчик свого цукрового капелюха, утримуючись надзвичайно вправно на вузькому торці могильного каменю. Ще мить, і він, перекинувшись, злетів просто під ноги грабарю. Де й сів, схрестивши ноги, як кравчиня на робочому помості. Вибачте, сер, але я мушу покинути вас, промовив грабар, намагаючись зрушити з місця. Покинути нас, передражнив його гоблін. «Гебріел Граб збирається покинути нас. ха Ха ха. Поки гоблін сміявся, Грабар помітив короткий спалах світла у вікнах церкви, ніби там раптом запалили усі свічки. Світло тут же згасло, але заграв орган, і під бадьору мелодію цілий натовп гоблінів, як дві краплі води, схожих на першого, рвонув на цвинтар і взявся грати в квача на надгробках, не втрачаючи й хвилини на перепочинок. Вони перескакували один за одним. Через найвищі перешкоди з вражаючою спритністю. Перший гоблін виявився особливо майстерним стрибуном. Ніхто з одноплемінників зрівнятися з ним не міг. Яким би переляканим не був грабар, він помітив, що цей гоблін воліє стрибати через сімейні склепи, залізні огорожі і таке інше. Та так легко, наче то були вуличні урни. А його приятелі задовольнялися могильним камінням середніх розмірів. Нарешті гра досягла найвищого напруження. Орган грав усе швидше і швидше, гобліни стрибали жвавіше і жвавіше. Вони то витягувалися, то згорталися клубками, то каталися по землі, то відскакували від плит, як м'ячики. У голові грабаря, який спостерігав за цією метушнею. Все паморочилося. ноги його сіпалися самі по собі, коли духи миготіли перед очима занадто близько. Він і не помітив, як раптом король гоблінів, а гоблін, що розмовляв із ним, безсумнівно був королем, підскочив до нього, схопив за комір і разом з ним провалився під землю. Коли Гебріал граб зумів перевести подих. Який ледь не перервався під час такого стрімкого спуску, він виявив, що перебуває в підземеллі, схожому на велику печеру. З усіх боків його оточують безліч гоблінів, потворних і похмурих. Посередині цього простору було споруджено підвищення, на якому розташувався цвинтарний знайомий Гебріела. Сам граб стояв поруч із ним, не в силах поворухнутися. Холодно сьогодні, сказав король гоблінів. Дуже холодно. Подати сюди чогось гарячішого. Підкоряючись наказу, з півдюжи послужливих гоблінів безперервно посміхаючись, з чого Гебріел Граб дійшов висновку, що це придворні, поспіхом відійшли і невдовзі повернулися з кубком, сповненим рідкого полум'я, що його піднесли королю. Ах, добре. вигукнув гоблін, відпивши з кубка. Його щоки й горло стали прозорими від жару проковтнутого полум'я. Ця штука воістину зігріває. О, так! Принесіть но сюди повний келих і для містера Граба. Даремно нещасний грабар запевняв, що він ночами нічого гарячого не п'є. Один із гоблінів тримав бідолаху. Поки інший вливав палаючу рідину йому в горло. Решта компанії гоготала й хихикала, дивлячись, як він давиться, кашляє і витирає сльози, що бризкають з очей після кожного ковтка розпеченого напою. А тепер. сказав король, ніби ненароком тиснувши гострим кінцем свого цукрового капелюха, в око грабарю і завдавши йому нестерпного болю. «Тепер?» Настав час показати цьому жалюгідному й темному створінню кілька картин з нашого багатого запасу. Не встиг верховний гоблін договорити, як густа імла, що приховувала дальній кінець печери, почала розсіюватися, відкривши картину, яку можна було бачити не мов би, з великої відстані. Це була маленька, бідно обставлена, але охайна і чиста кімнатка. Навколо яскраво палаючого вогню зібралася купка маленьких дітей. Одні трималися за сукню матері, інші бігали, граючись навколо її стільця. Мати раз у раз вставала і відсувала віконну фіранку, ніби виглядаючи когось довгоочікуваного. Скромне частування вже було подано на стіл, а просте крісло підсунуто до вогню. Пролунав стукіт у двері, мати відчинила їх. І діти, скупчившись навколо неї, радісно плескали в долоні, вітаючи батька. Він увійшов весь промоклий, втомлений, і почав обтрушувати сніг зі свого одягу. Діти старанно допомагали йому, узяли плащ, капелюх, тростину, рукавички і забрали все це в іншу кімнату. Потім батько опустився в крісло біля вогню і покликав дітей. Найменші – Видерлися йому на коліна. Мати сіла поруч, і вони взялися до їжі, задоволені та щасливі. Раптом марення невловимо змінилося. Тепер було видно тісну спальню, де лежала при смерті дитина, наймолодша і наймиліша. Рум'янець на її щічках зів'яв, і світло в очах потроху згасало. І ось грабар, Відчуваючи щось раніше йому невідоме, побачив, як хлопчик помер. Сестри й брати, що стояли біля ліжечка, стали гладити його крихітну ручку, але вона була такою холодною й важкою, що діти відсахнулися з переляком дивлячись на померлого. Хоч яким безтурботним було личко чудесної дитини, хоч яким спокійним був її, начебто, мирний сон, усі діти зрозуміли. Що вона вже пішла від них і стала ангелом, який дивиться на них і благословляє зі світлих і щасливих небес. Знову легка хмаринка промайнула по картині, і видіння змінилося. Батько й мати були вже старі й немічні, і їхнє родинне коло скоротилося більш ніж удвічі. Але обличчя всіх присутніх висловлювали життєрадісність і спокій. А очі радісно блищали, коли вони разом сиділи біля каміна, слухаючи знайомі розповіді про минулі дні. Мирно й спокійно зійшов у могилу батько, а незабаром і та, що ділила з ним усі турботи й хвилювання життя, пішла за ним в обитель вічного спокою. Ті, хто пережив їх, схилили коліна біля їхнього надгробку і зволожили зелену траву сльозами. Потім піднялися і пішли, мовчазні та сумні, але без надривних ридань і відчайдушних скарг, бо знали, що одного разу зустрінуться з тими, хто пішов. Вони поверталися до звичного світу, сповненого турбот, спокійними і безтурботними. Потім знову з'явилася хмарка і приховала картину від грабаря. Отже. Що скажеш про це? запитав Гоблін, звернувши своє широке обличчя до Гебріела Граба. Гебріел пробурмотів щось на кшталт того, що це дуже гарно, почуваючись присоромленим під вогненним поглядом гобліна. Жалюгідна ти тварюка, сказав Гоблін тоном крайнього презирства. Ах ти! Він явно хотів додати ще кілька слів, але від обурення в нього перехопило подих, тож він просто витягнув свою надзвичайно гнучку ногу, заніс її над своєю головою, щоб точніше прицілитися, і від щирого серця штовхнув Гебріела граба. І тут же вся зграя гоблінів накинулася на злощасного грабаря і почала немилосердно штовхати його. Слідуючи давньому і незмінному звичаю всіх придворних на світі, які штовхають того, кого штовхає вінценосець, і пестять того, кого вінценосець пестить. Покажіть йому щось іще, наказав король гоблінів. Цього разу за хмаркою відкрився найпрекрасніший яскравий краєвид, такий самий і в наші дні можна побачити за півмилі від старого міста. Сонце яскраво сяяло на ясному блакитному небосхилі, під його променями іскрилася вода. Дерева здавалися зеленішими, а квіти прекраснішими при світлі життєствердного сонця. Вода текла з приємним дзюрчанням, листя шелестіло під легким вітерцем, птахи виспівували на гілках, і жайворонок, ширяючи у висоті, співав привітальну пісню ранку. «Так!» То був ранок, світлий, запашний літній ранок. Уся зелень до найменшого листочка, до тоненької билинки, була пройнята радістю життя. Мураха взявся до своєї повсякденної праці, метелик пурхав, ніжачись у теплих променях. Міріади комах розправляли прозорі крильця, щоб насолодитися нехай коротким, але щасливим існуванням. Люди гуляли, захоплюючись красою світобудови, і все марення було сповнене блиском і пишністю. Ти жалюгідний чоловічок, сказав король гоблінів з іще більшим презирством. І знову король спромігся підняти ногу і завдати нею удару по плечу грабаря, і знову придворні гобліни завзято наслідували приклад свого ватажка. Багато разів згущувалася і розсіювалася хмаринка видінь, і багато уроків було викладено Гебріелу грабу, який, хоч і терпів жахливий біль у плечах від численних ударів по них гоблінських ніг, дивився й дивився із зростаючою цікавістю. Він побачив, що люди, які важко працюють і добувають мізерну їжу невтомною працею, життєрадісні та щасливі. Що прекрасне обличчя природи це невичерпне джерело радості і веселощі, навіть для найнеосвідченіших простаків. Він дізнався, що люди, виховані з ніжністю і звиклі до турботи, можуть переносити поневіряння з посмішкою і перемагати такі страждання, які розтрощили б людей набагато жорсткіших, тому що великий запас щастя, спокою і миру є в їхніх серцях. Він побачив, що жінки, найніжніші і найтендітніші з Божих творінь, більше за все здатні протистояти нещастям, горю і відчаю. Гебріел розумів, що вони такі сильні завдяки невичерпному джерелу любові та відданості в їхніх душах. І нарешті він побачив, що люди, подібні до нього самого, що відвернулися від радості і життєлюбства. Були бридкими бур'янами на прекрасних просторах землі. Зіставивши добро і зло в повному обсязі, він дійшов висновку, що наш світ, зрештою, цілком пристойне місце для проживання. Коли висновок цей зміцнився у свідомості граба, хмарка, що закрила останню картину, розрослася й огорнула його, приглушивши всі почуття. Заколисаний. Він став засинати. Гобліни, немов розчинялися один за одним. Щойно зник останній, грабар міцно заснув. Вже день настав, коли Гебріел граб прокинувся на цвинтарі і виявив, що лежить на пласкій могильній плиті. Плетені пляшки валяються порожніми поруч, а його куртка, лопата й ліхтар, що за ніч вкрилися інеєм, розкидані по землі. Надгробок, на якому вночі сидів гоблін, височів просто перед ним, а могила, яку він копав, виднілася неподалік. Спочатку грабар вирішив, що пригода наснилася йому, але гострий біль у плечах, що виник під час спроби піднятися, переконав його, що побиття, отримане від гоблінів, точно відбувалося в реальності. Щоправда, він злякався знову. Не побачивши на снігу слідів, хоча вчора гобліни так старанно бавилися в квача серед могил, але швидко зметикував, що, будучи духами, вони й не могли залишити справжні відбитки. Нарешті Гебріел Граб, піднявшись на силу через біль у спині, підібрав свою куртку, струсив з неї іній, вдягнув її і звернув свій погляд у бік міста. Однак тепер. Він став іншою людиною, і йому нестерпно було думати, що городяни не повірять його перевтіленню і посміються над його каяттям. Він відчув, що не може повернутися туди, де жив раніше. Ще кілька хвилин він постояв у нерішучості, а потім, розвернувшись, побрів світ за очі, щоб шукати їжу в інших краях. Ліхтар, лопату й пляшку того ж дня знайшли на кладовищі. Багато різних міркувань було висловлено щодо долі грабаря, але незабаром усі зійшлися на думці, що його забрали гобліни. Знайшлося чимало надійних свідків, які виразно бачили, як граба ніс у повітрі гнідий кінь, сліпий на одне око, із задніми лапами, як у лева, і ведмежим хвостом. Згодом усі несамовито увірували в цю історію, і новий грабар часто показував за скромну винагороду, зацікавленій публіці, великий уламок флюгера, випадково збитого вищевказаним конем зі шпиля церкви у момент зльоту, який він особисто підібрав на цвинтарі через рік або два. На жаль, достовірність історії дещо похитнулася. Після несподіваного повернення живого Гебріела Граба років через десять, він постарів, зубожів, заробив ревматизм, але був задоволений життям. Справжню свою історію він повідав священнику і меру. З плином часу вона стала місцевою легендою і в цьому статусі збереглася до наших днів. Адепти історії флюгера, зазнавши моральної шкоди. Все ж не здалися, і, щоб повернути втрачені позиції, стали напускати на себе розумний вигляд, знизувати плечима, потирати чола і нашіптувати, що, мовляв, Гебріел граб просто видув усю горілку, а потім заснув на могильній плиті. Вони з палкістю пояснювали, що під видіннями у печері гоблінів граб мав на увазі досвід набутий ним у роки поневірянь світом. Який зробив його мудрішим. Однак їхні переконання так і не набули популярності і поступово забулися. Але навіть якби вони мали рацію адже Гебріел Граб справді страждав на ревматизм до кінця своїх днів, із цієї історії можна витягти щонайменше таку мораль за браком кращої. Якщо людина похмура. І п'є наодинці напередодні Різдва, то нехай не уважає себе кращою за інших. Нехай і не можна довести, що духи бувають добрі, як ті, що їх Гебріел Граб побачив колись у печері гоблінів. І навіть що вони взагалі бувають, читала Катерина Потапенко ілюстрації. Анастасії Цалко дизайн Анни Коваленко.